побачимо будинок легенд, зайдемо в Вірменську газову лампу. Ось так собі будемо, принаймні на цих трьох наголосимо. Буває і в інші дні, і туди десь не можемо попасти. Мало де що було. Ну то сідаємо на трамвайчик, переїжджаємо туди до костьолу Святої Ольги і Єлізавети. І таке було. Прийшлося терміново вносити корективи. Там, до речі, дуже гарно костьол Ольги і Єлізавети. Можливо, ви там часом проживаєте або захочете самі, 10 гривень вхід. Трошки там страшніше, як на ратуші теж місце. А бувало, що навіть даруйте, ходимо на нижню площадку гори Високий замок. І таке бувало. Тут дивлячись, як колись. Але я вважаю, що сьогодні всі ці наші оглядові тераси будуть працювати. Принаймні, бачу, на ратушу йдуть, раптом би ратуша була закрита. Значить, є альтернативу і є дивитись положення. Отож, ми знаходимося у центрі Львова. Саме слово «ратуша», яке десь комусь, можливо, мало відоме, не мало відоме, це є німецьке слово «Ратхаус», будинок управління, влади. Колись тут ще були судочинні органи, все інше. Зараз це мерія, ну, не про нашого мера, десь там зараз собі у Києві веде свою там дискусію по тому, бути чи не бути президентом, це інше питання. А ми знаходимося от в цьому міська рада, мерія, слово «ратуша», «Ратхаус» німецьке слово. Справа в тому, що це вже четверта ратуша в історії нашого міста, а попередні ми потихеньку будемо йти доверху, час від часу зупиняємося, я все це буду розказувати. Кажуть, що колись в 13 столітті тут ходив страшненький звір, лев, який трошечки лякав людей, і один чолов'яга цього лева вислідив, загнав його десь туди в печеру на високу гору, його вбив і бере собі на ім'я Лев, князь Лев. Місто називає містом Лев. На герб ставить Лев. Леополіс, Лев, Львів, отак називається наше місто. Ну і ясно, що легенда пов'язана з сином короля Данила, який назвав це місто на честь свого сина Льва, місто Лева, Львів. У Львові всі леви пораховані в пам'ятниках, фасадах, на будиночках, флюгерах, лавочках, смітничках. Їх налічується близько 4,5 тисяч. Коли ви трошечки вийдете, так свій кругозір трошки оглянути, туди, то ось така кількість левів. Це місто рекордист. У світі після нас друге місто це є Санкт-Петербург, ну, в межах 2,5 тисяч. Але більше, менше, хіба ми рекорди ставимо. Ми не для того живемо, щоб ставити рекорд. Місто засноване в 1256 році і належало тоді Галицько-Волинській державі. Ця частина, де ми зараз з вами гуляємо, була забудована більше як століття пізніше, вже польськими королями, коли місто було завойоване. Саме тут з'явилася перша наша ратуша, тоді в Галицько-Волинській державі її ще не було. І ось ця, що ми з вами зараз знаходимося, 1827-35 років. За 8 років цю ратушу побудували на місці попередньої, яка була найкрасивішою. Третя в нас була найкрасивішою, вона завалилася. Ось. А ми зараз з вами підемо туди наверх і подолаємо, навіть можете не рахувати, 427 ступеньок звідси, а безпосередньо у вежі 320. Ну, на одну, на дві ступеньки завжди можна збитися, дивлячись звідки рахувати, тут завжди там така похибка буде, але навіщо вона нам? Ну і піднімемося приблизно на висоту там максимум 55 метрів, так як оглядова тераса, і все, потихеньку ми з вами будемо знати, будемо бачити і собі зробити світлини, фото, питання, все інше. Казав я хлопців, що там десь є знижка на каву, 2 гривні. Я коли почув, то я сміявся. А заберіть собі знижка на каву, там невеличкий кіоск, сувеніри, трошки перепочиваємо, хтось хоче каву, але 2 гривні це трошки смішно. Добре. В епоху, коли місто не було ще під юрисдикцією Української держави, то це був, я трошки слово хто молодший знає, райком партії, де тут було пускати людей, які туристичні, які що. Багато людей плекали надію оглянути Львів з висоти пташиного польоту, але ж сюди не пускали. Ну і лише вже з відродженням Львова такого трошки туристичного стали думати над цим. Попередня на ратушу пускали лише в День Незалежності, в один день. Це черги були такі, даруйте, неправильні мови, як ми кажемо, як до мавзолею.
Зараз вже працюємо на правах музею кожен день, там, з такої до такої години, і можемо собі вільно попасти на терасу. В ратуші виставляється теж у тих чи інших поверхах, ті чи інші виставки, твори, картини, ікони. Завжди трошечки місце знайдеться для тих, щоб, можливо, малеча, можливо, хтось художник, щось інше. Ясно, ми не маємо змоги ходити, де їх закрити, але по коридорі, по вестибюлі завжди щось можна цікаве побачити. Це вже трошки не наша тема. Однозначно, що ті чи інші портрети, щось інше, є на нашому шляху бюсти, хоча б два слова. Це якраз є король Данило Галицький, засновник нашого міста. Попередньо Галицько-Волинську державу як таку створив, об'єднавши ближні князівства. Це Теребовлянське, Тернопільська область, Галицьке, Волинське князівство, Звенигородське, Перемишльське. Оце була Галицько-Волинська держава, столицею якої було нинішнє польське місто Хелм. Там була резиденція князів Галицьких. Князь Роман, батько Данила Галицького. Згодом Данило Галицький, це місто називає на честь свого сина Лева, а Петрушки каже, десь романтичніше дешко розказує, що він подарував це місто своєму синові, який в цей час одружився з угорською королевою Констанцією. Подарував, не подарував, не одружив. В даному випадку декілька років назад львів'яни вже нарешті отримали пам'ятник королю Данилу тут поруч, можливо, зустріли на такому вороненькому коні. В радянській ідеології було бажання поставити пам'ятник королю Данилу, але трошки акцент був другий на Данила Галицького. Все, що хочете, але він мав бути в древньоруському шоломі, таку, який ми звикли скрізь бачити, таких воїнів. Львів'яни, інтелігенція з таким не погодилася, пройшло довгих років тривалих життя, аж нарешті вони, оце бюст, а пам'ятник стоїть там, нарешті львів'яни поставили такий пам'ятник, який хотіли вже без цього традиційного древньоруського шолому. Це буде інша історія, але тим не менше не можемо повз пройти відомого громадського діяча, великого мецената, великої людини митрополита Андрія Шептицького. Як би там не говорили, де інколи ми чуємо трошки неприємні слова в нашу сторону, в його адресу, але ж тоді влада Сталіна, даруйте, вона була не наша, тому дійсно дуже велика людина, дуже багато зробила. Глава Греко-католицької церкви пішов в життя в 44-му році, наш земляк родився поруч, тут Яворівський район, село Прилбичі, і про нього говорити тільки добре, добре, добре. Інше все, що то це вже радянська пропаганда наговорила. Друга була вже дещо модернізованіша, красивіша. Вже на початку 15 століття, це був 1404 рік, вже навіть згадується годинник, який був на ратуші. Пройшли десятиріччя, пройшли сторіччя і нарешті були поставили тут найкрасивішу ратушу. І сталася така подія, що приїхала сюди комісія, досліджувала ті чи інші моменти, скільки ратуша може стояти, як довго. І ця комісія встигли підписати такий акт, і через 4 роки був замінений годинниковий механізм, який слугує нам до сьогодні. Ми там поруч нього будемо проходити австрійської фірми з 1852 року. Цей годинник до сьогодні йде, бамка і так далі. А вже купол замінила на оцю зубчату терасу, яку ми зараз з вами будемо і піднімаємося на одну з найвищих точок міста Львова, ну, в даному випадку тут. Як сама будова, вона трошки нижча, тут поруч є Успенська церква, я вам покажу, вона на метр вища від ратуші. Маслом десь піднавівши той чи інший марафет тла. Ну і, звісно, 2 рази в рік треба годинники переводити. Зараз його роботу виконує вже син, і людина мусить протягом дня декілька разів сюди ходити, причому, кажуть, безкоштовно. Ніхто йому гроші тут не платять. О 12-й годині рівно, якщо ви сьогодні були, якщо не були, то о 18-й годині вечора, а завтра кожної години, з 9 години ранку до 21:00 вечора, сюди на 5-й поверх йде цей сурмач, хейналіст, і трубить мелодію Львова,
такий собі гімн, і сьогодні 18:00 теж буде. А так, о 12 годині він візуально відкриває мою, о 18 закриває. Завтра субота з 9 до 9 ви буде. Прошу проходьте. Ви собі будете бачити в червоній формі, до речі, на вихідні місце, то завтра їх буде 2. Це була колишня професія хейна, і це були люди такого, знаєте, дозорного типу. Саша Трус, ми ще, можливо, сьогодні познайомимося з ним, коли зараз підемо далі в будинок легенд. Це вже називається професія концерту РС. Кого краще там зв'язати? А будемо назад йти. Дякую. Ну ты это, подпишись, если что.